Уже 20 років поспіль, 30 вересня, в День християнського свята Віри, Надії, Любові та Софії, відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Тож напередодні свого професійного свята отримували привітання бібліотекарі Володарського району. Це освічені працівники та чарівні жінки, які люблять свою роботу, віддаються їй сповна. Адже більшість з них працює на 0,25 ставки, тому дійсно можна з упевненістю сказати, що це самовіддані люди, які, попрацювавши понад 20-30 років, не залишають справу бібліотекаря. Саме небайдужість, оптимізм є основними рисами кожного бібліотекаря. До цього додаються також прагнення зробити свою бібліотеку центром громади, створити комфортні умови для інформування читачів, бо лише з інформацією, книгою, бібліотекою створюється успішне майбутнє кожної людини і всього суспільства. Лише обізнані та поінформовані громадяни можуть творити успішне майбутнє своєї держави. Тож, вірні хранителі культурної та історичної спадщини на свою адресу отримували слова вдячності за працю. У своєму вітальному слові заступник голови Володарської районної ради Віктор Мисник зазначив, що саме бібліотекарі несуть жителям населених пунктів району цікаву інформацію, сіють у душах добре і вічне. Хочеться побажати вам міцного здоров'я для того, щоб ви зберігали все те надбання, і ми, як влада, в кінці кінців повернулися лицем до вас, щоб ви отримували достойні зарплати, щоб ви не переживали за свої сім'ї, щоб вам було комфортно. Дякую вам всім найкращого, що є тільки в житті. За вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи, високий професіоналізм та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек кращих спеціалістів цієї галузі нагороджено подяками Володарської райдержадміністрації і районної ради та пам'ятними подарунками. Про те, що бібліотека завжди була збирачем, хранителем і дослідником творів друку, вічних пам'яток писемності, а її служителі – вірними зберігачами і популяризаторами духовної спадщини поколінь, говорив селищний голова Юрій Слобоцький. Ви не міняли цю професію, як важко не було, ви на своєму місці, ви виконуєте таку потрібну для нашого суспільства роботу. Ще хочу вам побажати гідної зарплати. Хочу вам побажати впевненості в завтрашньому дню. Хочу побажати, щоб ви не працювали на 0,25 ставки, а працювали на повну ставку. Щоб ви не були не тільки були тільки бібліотекарем, а не технічним працівником, сторожем, можливо, і так далі, і тому подібне. О, на сьогоднішній день воно так і є. То дай Бог, щоб цього вже більше не було. Щоб ми рухалися в якомусь цивілізованому напрямку. Селищний голова відзначив самовіддану працю бібліотекарів подяками та грошовими преміями. Від щирого серця привітала бібліотечних працівників представник благодійного фонду «Фортеця» Євгенія Короленко. Євгенія Миколаївна від імені голови фонду Олександра Ференця висловила подяку всім, хто присвятив своє життя бібліотечній справі, за сумлінну працю, за серйозність та натхненність, з якою підходять бібліотекарі до виконання своєї справи. Прийміть найщиріше привітання від голови благодійного фонду Олександра Борисовича Ференця. Велика вдячність вам за вашу працю, за те, що ви своїми здобутками зберігаєте знання, які накопичені століттями. Хочеться побажати вам багато-багато читачів у ваших селах, у ваших бібліотеках, щоб відвідувачів було багато, підтримки від держави, сімейного благополуччя, миру, достатку і довгі-довгі роки вам життя. Зі святом вас! Окрім теплих слів, за дорученням голови благодійного фонду Олександра Ференця відзначили найкращих представників професії. Теплими та щирими були привітання і начальника відділу культури Володарської районної державної адміністрації Світлани Міняйло, директора Володарського району будинку культури Оксани Лагошної. Дозвольте привітати вас, шановні наші бібліотекарі, дорогі наші жінки, цінителі і хранителі книг, зі святом. Побажати вам затишку, здоров'я вам, здоров'я вашим родинам, всім рідним та близьким. Нехай у цей святковий день ви не приймаєте і віддаєте книги, а тільки приймаєте подарунки і віддаєте щиру посмішку. Зі святом вас, шановні! І хочемо вам побажати спокою вашій душі. Хочемо побажати вам міцного-міцного здоров'я, вашим родинам благополуччя. Щоб ви йшли на роботу, дійсно, як на свято. І нехай життя –
ваше життя розмалює тільки самими красивими і яскравими фарбами. Зі святом вас! Вони також відзначили подяками та пам'ятними подарунками працю шанованих бібліотекарів. Також під час урочистостей було відзначено найактивнішого читача. Тож почесну відзнаку «Читач року 2018 року» отримала Ольга Михайлівна Яковенко. Із професійним святом привітала своїх колег директор Володарської районної бібліотечної системи Наталія Кошова. Віка вам, мої хороші, здоров'я і дай Бог, щоб влада, як сказав Юрій Васильович, і всі попередні виступаючі повернулась до вас лицем. Щоб у вас завжди була нова українська книга, щоб ви були у теплих, світлих приміщеннях, щоб ви працювали для людей, які живуть у наших багатих селах. Ми хочемо, щоб кожну книжечку почитав читач від маленького до великого, і ви це робите. І дай Бог вам здоров'я, щоб ваша праця не була марною. Наталія Степанівна, зичивши міцного здоров'я, довголіття, сімейного затишку, дружнього взаєморозуміння та підтримки, щирі слова привітань закріпила нагородженням. Музичні вітання винуватцям свята адресували викладач Володарської школи мистецтв Ірина Ткаченко та Наталія Борисова. Там, де розстались ти і я, там тиша навкруги, і швидкоплинна течія ламає береги. Там райдуть спалені мости у безмежну даль, між берегами саме ти тече ріка печаль. Між берегами саме ти тече ріка печаль, а колись кохання тут втекла ріка. Вечора до рання, чиста і стрімка, вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання. Невеличкий концерт створив затишну атмосферу теплого родинного спілкування. Дурмана в сладким вітрам, когда сіві сади, когда однажды вечером в любви признался ты. Дурманом сладким веяло от слова